9 лютого в південно-корейському місті Пхьончхан урочисто відкрилася зимова олімпіада, в якій бере участь 33 українських спортсмени, котрі виступатимуть у всіх 9 зимових видах змагань олімпійської програми. З цього приводу на знак пошанування спортивної доблесті нашої держави і наших спортсменів по всій Україні урочисто піднімають і вивішують поряд українським державним прапором малий олімпійський прапор Національного олімпійського комітету України. 9 лютого такий прапор о 12-й годині дня було урочисто піднято на щогло, встановлену на площі Василя Стуса в Радехові. Перед радехівчанами виступили керівник апарату райдержадміністрації Степан Вавренчук та міський голова Радехова Степан Коханчук. З запальним сучасним молодіжним танцем усіх привітав гурт дівчат «СМС-ки». Захід провела керівник сектору молоді та спорту райдержадміністрації Оксана Проказюк. Пропонуємо переглянути відеосюжет без коментарів. Сьогодні у південно-корейському далекому місті Пхьончхані відкриваються 23-ті зимові Олімпійські ігри. І з цього приводу сьогоднішнє наше спортивне свято от під таким гарним снігом, з таким хорошим настроєм ми сьогодні проводимо церемонію підняття олімпійського прапора разом з державним. На святі присутні учителі фізичного виховання, прихильники спорту, спортсмени, юні спортсмени. Підняти національний олімпійський прапор України та державний прапор України надається юним спортсменам Аліні Кирильчук та Олегу Михальському. Присутніх понад 2,5 тисячі спортсменів із близько 90 країн світу. Нашу Львівщину представлятимуть 5 спортсменів. Це санний спорт та гірськолижний. Від Львівщини участь в зимовій 23-й зимовій олімпіаді беруть участь санкарі Олена Стецький, Олена Шхумова, Антон Дукач, Роман Захарків та гірськолижниця Ольга Книж. Наша Україна, як вже було сказано, представлена більше 30 представниками, 5 з яких є з Львівської області. І очільником обласної адміністрації було вручено нашим представникам прапор Львівської області, щоб вони гідно представляли Галичину в Південній Кореї. В наш зараз такий важкий час дуже важливо, щоб наш прапор український був піднятий на Олімпійських іграх і прозвучав наш гімн нашої батьківщини. Тому всіх запрошую вболівати за нашу команду. Слава Україні! Відкриття зимових Олімпійських ігор в далекому місті Пхьончхан. Важко навіть вимовити, настільки він далеко від нас. Тому щиро хочеться побажати нашим спортсменам перемоги. Хочеться побажати, щоб прапор України неодноразово був піднятий на флагштоках Південної Кореї. А нам всім здоров'я і вболівати за Україну, і перемагати.